Сьогодні ми на полігоні для того, щоб, не побоюся цього слова, зробити повний краш-тест нашому тепловізійному монокуляру і нашому тепловізійному прицільному комплексу, з яким ви сьогодні, напевно, дотично і познайомитесь. Гвинтівка пристріляна, до нормального бою приведена. Тепер ми знімаємо оптичний приціл і ставимо на місце оптики наш тепловізійний приціл. Знаю, як ви, довго гвинтівки не... А я зараз посуну. О. Зараз наш конструктор і дизайнер Олександр зробить декілька пострілів з цього тепловізійного приціла, щоб ми зрозуміли, як він себе веде на 308-му калібрі. В ході польових випробувань приціл показав себе впевнено, і все, що ми хотіли...